Вже за рік у цій споруді гратимуться діти та звучатиме музика. Довгобуд села Агрономічного перетвориться на сучасний, комфортний, просторий дитячий садочок. Звести його планували ще 14 років тому. Втім, будівництво довелось заморозити через брак коштів. Відновлювати садочок почали торік. Прискорились роботи, коли з державного бюджету надійшло 4 мільйони гривень. Вже встигли замінити покрівлю, вікна та двері. Підсилили фундамент. Стіни стягнуті металевими тяжами, що не дає змогу будівлі розвалюватись. Тому що основна причина не роботи, скажімо так, садочка була в тому, що не було належним чином зроблене водовідведення. Підрядник каже, проте аварійні заходи вже виконали. Наразі почали оздоблювати будівлю зовні. За тим, як тривають роботи та який обсяг виконано, спостерігає народний депутат Олександр Домбровський. Свого часу до нього звернулись представники громади Агрономічного з проханням допомогти залучити гроші на відновлення садочку. Олександр Григорович не відмовив. Ну, такі кошти, як кажу, серйозні кошти, я рахую, що 4 мільйони – це серйозні кошти на сьогоднішній день. Ще не один сільський голова такі гроші не вводив в село. За словами парламентарія, кошти надійшли двома траншами. Наразі важливо визначитися, скільки потрібно ресурсів, аби здати першу чергу проекту в наступному році. Ну і враховуючи, що зараз кінець року, що нам потрібно розуміти, що ми освоюємо, що не освоюємо, що нам вдалося, що не вдалося. І в рамках підготовки проєкту державного бюджету на слідуючий рік дуже важливо, щоб кошти не були розмазані, щоб ті кошти, які вже були профінансовані, ці об'єкти були введені в експлуатацію, ну, принаймні, в наступному році. В рамках першої черги планують відкрити поки один корпус, але це суттєво розвантажить місцевий садочок, який наразі відвідує 150 діток, хоча розрахований заклад на 90. Тут поки що має розміститися три вікові групи, всі кабінети, більшість, вірніше, кабінетів, музична зала і харчоблок з усіма його підсобними приміщеннями. Коли дошкільний заклад повністю відремонтують, у ньому зможуть виховуватися близько 180 дітей. Це дозволить вирішити питання черги до садочку в Агрономічному. На підтримку депутата щодо відновлення навчальних закладів розраховує громада Ільківки. Місцевій школі Довгобуту – чверть століття. В той же час тамтешні діти, а їх близько 150, змушені їздити на навчання у сусідні села та Вінницю. От школа в такому стані, яка вже фактично побудована на 60%, яка зроблений такий апгрейд проєктного рішення, проєкту, має всі можливості для того, щоб протягом 2 років держава її дофінансувала спільно з місцевою владою, спільно в рамках додаткових надходжень до місцевого бюджету, до сільської ради. Я думаю, що ці рішення треба ще буде аналізувати, залучивши місцевий бізнес. Ну, я достатньо оптимістично дивлюся на перспективи того, що ця школа має шанс бути введена в експлуатацію, що діти з 3 сіл будуть мати можливість ходити в комфортну, сучасну європейську школу. Ростислава Зарубінська, новини, телеканал «Віта».